1 вересня школярі знову візьмуться за навчання. Через збройну агресію Росії навчальні програми зазнали деяких змін. Однак, як стверджують у департаменті освіти та науки Хмельницької ОВА, докорінних оновлень не відбулося. Зміни в основному стосуються того, що до 24 лютого у нас ще були заклади освіти, в яких як факультатив вивчалася російська мова. Практично з першого дня повномасштабної агресії Російської Федерації, за заявами батьків, практично всіх цих навчальних закладах, де цей факультатив викладався, було призупинено. Зміни внесли до програм предметів: історія України, всесвітня історія, захист України, основи здоров'я, основи правознавства, географія та зарубіжна література. Але цілковитого передруку шкільних підручників ці оновлення не потребують. Підручники для 6-11 класів ми будемо використовувати ті, які були, тому що вони навчаються ще за попередніми програмами. Є деяка проблема з підручниками для учнів 5 класів, тому що вони в нас будуть навчатися, це перший рік середньої ланки, коли вони будуть навчатися за новою українською школою. Як запевняють посадовці, верстка всіх книг для 5 класів вже доступна в електронному форматі. З друком намагаються впоратись самі, а також дякують за допомогу іноземним партнерам.